Ви слухаєте подкаст Громадського радіо. Пекарі попереджають про подорожчання хлібу, а виробники борошна скаржаться, що забагато зерна кращих сортів йде на експорт. Чи обґрунтовані такі заяви виробників, нам розповів член економічного дискусійного клубу Олег Пензін. Оці прогнози, озвучені Асоціацією всеукраїнською пекарів про подорожчання до кінця року вже на 10% хлібу, а в цілому у найближчий час на 20%. З вашими прогнозами вони збігаються? Дивіться, за рік хліб подорожчав на 22%. Тобто при порівнянні на логічну дату минулого року хліб масових сортів був на 22% дешевший. Це стосується і пшеничного, і житнього. І, в дійсності були об'єктивні причини, і, до речі, вони і зберіглися. Ми ж з вами розуміємо, що хліб – це є складний продукт, який виробляється робочими руками, з засуванням енергоносіїв. Більш-менш, масові сорти – це не дуже складна рецептура, але тим не менше там є достатньо багато, скажімо, інгредієнтів, які додаються, які додають до хліба. Давайте будемо відверті. Дійсно, енергоносії виросли дуже сильно, і це лягає в собівартість хліба. Мінімальна заробітна платня зросла, і з 1 грудня вона буде рости і далі на 500 гривень. Тобто ж ми розуміємо, що це ж не за рахунок роботодавця, це все ляже в ціну хліба. Угу. Коли ми з вами говоримо про хліб масових сортів, ми маємо розуміти, що це не єдиний продукт хлібзаводів, правда? Звичайно, так. Однозначно, так. Хлібзаводи мають достатньо велику кількість, скажімо, асортименту, який вони виробляють. Є хліб масових сортів, є преміум випічка, є торти, тістечка. Так от, власне, коли формується ціна остаточна, яка виходить на ринок, і коли ми з вами бачимо, що робиться по інших сегментах цього асортименту, то ми маємо зрозуміти наступне. Хлібопеки соціально дуже зорієнтовані виробники. Вони розуміють, що підняття ціни на хліб може призвести і до соціального конфлікту, і до зменшення продажів. І, як правило, частину видатків сортів хліба масових сортів вони прикладають на преміум випічку, на торти, на тістечка. Подивіться, скільки, я вже казав, 22% росту ціни на хліб. Подивіться, за скільки за цей рік зросли ціни на торти. Чесно кажучи, не слідкувала, пане Олеже, чесно, не знаю. Бачите, тобто людина, яка йде купляти торт, вона не дуже там придивляється до ціни, тому що вона розуміє, що вона робить не дуже добре для власного здоров'я. Але, тим не менше, ми любимо солодке, і так от, щоб ми розуміли, торти по деяких позиціях виросли від 50 до 100%. Угу. Тобто, в чому є нюанс? Нюанс полягає в тому, що ще, по-моєму, якщо я не помиляюся, минулого року хлібопеки піднімали питання про різке здорожчання інгредієнтів, різке здорожчання комплектуючих, сировини, і говорили, що хліб може вирости на 30-35%. Виріс він на 20%. 2% в місяць вони додавали, і, в принципі, коли ми з вами обернемося і побачимо на всі періоди власне, незалежності, принаймні останніх 10-15 років, то хліб приблизно так і дорожчав. 1%, 1,5% максимум. Це то, що не дуже замітно для споживача, але до деякої міри міняє ситуацію з рентабельністю. Коли було державне регулювання цін, зокрема цін на хліб, рентабельність по масових сортах взагалі була від'ємна. При тому, що хлібзаводи були цілком прибуткові. Після того, коли в 2017 році уряд Гройсмана забрав державне регулювання, в тому числі і на хліб, цін на хліб, почали ріст цін, вони почали вирівнювати свою рентабельність, але дуже обережно це робили, не стрибком, чітко орієнтуючись на ситуацію на ринку. Ми з вами маємо розуміти, що хліб – це є соціально значущий продукт. Чим бідніше населення, тим більше воно із хліба і картоплі. Чим багатше, тим більше м'яса і фруктів. Українці їдять хліба більше раціональних норм. Тому будь-які зміни, суттєві зміни ціни на хліб дуже сильно можуть створити соціальне напруження в країні. Тому хлібопеки дуже обережно до цього підходять. Тому я не думаю, що буде ріст 30-40%.
Угу. Я приблизно очікую, що ми будемо мати ріст на хліб приблизно 2% на місяць. Тобто півроку, рахуйте, 12% плюс до ціни хліба буде додано. Пане Олеже, є інше питання в нас. Це те, що відбувається з пшеницею і з борошном. Тому що, знов-таки, у Всеукраїнської асоціації пекарів скаржаться, що перший, другий клас йде на експорт, тому що це вигідніше, ціна на міжнародних ринках різко підскочила. Українську пшеницю вивозять за кордон, бо вигідніше, а в результаті всередині борошно робитимуть з гіршого зерна за заниженими хлібопекарськими якостями 3-го і 4-го класу і, кажуть, зазвичай таке взагалі для корму худобі використовують. Чи дійсно у нас така ситуація? Дивіться, 3-4 клас – це продовольча пшениця, яка використовувалася для хлібопечення завжди. Перший, другий клас – це, вибачте, зерно, яке, як правило, йде в посівний. Це посівне зерно, це сортове зерно, його хліб, як правило, не дають, не кидають. 5-6 клас – це фураж. Угу. Тобто тут ми бачимо певну трошечки маніпуляцію з боку виробників. Ну, дивіться, я ж не знаю, що керує на сьогодні. Так, в дійсності на сьогоднішній момент продовольча пшениця в світі достатньо серйозно виросла. Ціна вже під $300 тонна. Ми маємо розуміти, що в Європі на сьогоднішній момент, ну, зокрема у Франції, яка є великою житницею Європи, були великі проблеми з погодніми умовами, там був неврожай, і це зумовило ріст цін. Більше того, в цілому світі ціна на зернові росте, і дякуючи цьому наші виробники зерна отримують непогані прибутки. Ми з вами маємо розуміти, що будь-яке випікання хліба – це є складний технологічний процес. Там завжди додається, ну, принаймні, в більш складних виробах додається розрихлювачі відповідні, добавки, додається клейковина. Ну, тобто там завжди приводиться, якщо не є необхідна якість зерна, завжди додається певні, скажімо, домішки, які додають йому необхідних властивостей для того, щоб воно, в принципі, зійшло. Ну, бо паша не зійде, якщо ви не додасте там відповідної кількості клейковини і білку. Тобто хліб буде поганий. Тому у світі, в цілому світі на сьогоднішній момент достатньо активно використовуються розрихлювачі, використовуються добавки до, власне, збіжжя, для того, щоб до муки та для того, щоб от забезпечити відповідні кондиції, які задовільняють хлібопекарня. В дійсності Україна робить те саме. Ну, от, пане Олеже, я хотіла почути ще один нюанс від вас щодо цієї заяви, що в нас вже не вистачає якогось нормального зерна, як кажуть мукомоли. У виданні сьогодні вони зверталися до Мінагрополітики, там кажуть, да все в нас нормально, ми контролюємо весь процес. От хто тут ближчий до реальності? Чи не занадто в нас вивозять зерна? Чи все ж таки на сполох виробники хлібу б'ють зарано? Ми зібрали 72 мільйони тонн зернових, добираємо зараз до цього величини. В принципі, то, що на сьогоднішній момент активно вивозиться продовольча пшениця, це є факт. Тому що вона сьогодні б'є рекорди по цінах в Європі і в світі. Угу. То, що на сьогоднішній момент в Україні зерна вистачить повністю для того, щоби дожити до наступного врожаю наступного року, це 100%. В нас, ну от рахуйте, для того, щоб в Україні повністю обійтися зерном, нам треба десь порядку 20 мільйонів тонн, плюс-мінус. Десь 5,5 мільйонів тонн продовольчої пшениці потрібно. Ми зібрали десь приблизно 72 мільйони тонн зернових. У нас 50 мільйонів тонн експортного потенціалу. Це з кукурудзою мається на увазі. Безперечно, коли ми з вами говоримо про структуру того, що вивозиться дійсно, ну, достатньо дороге зерно, тому що це є вигідно сьогодні для трейдерів. Хлібопеки мають достатньо непогані можливості, і завжди так і було, що вони в період найбільш дешевих цін активно робили закупи і нагромаджували в себе необхідні обсяги продовольчої пшениці для того, щоб мати абсолютний спокій щодо ситуації на ринку і в майбутньому мати сировину, з чого працювати.
Єдиний момент, який треба розуміти, що завжди тут втручалася держава у вигляді аграрного фонду, вона мала власне цей процес, вона закупляла зерно по дешевих цінах, і у випадку стрімкого зростання цін на внутрішньому ринку продовольчої пшениці вона мала можливість викинути по більш дешевих цінах для того, щоб стабілізувати ціну. Зараз держава повністю відмовилася від державного регулювання цін на продовольство, тому що, власне, це декларування заявницьке, я не вважаю його державним регулюванням, це скорше спосіб моніторингу за ситуацією на ринку. А державне регулювання – це однозначно, це там встановлення торгівельних надбавок, обмеження рентабельності. Цього немає і, власне, і ринкових методів державного регулювання немає, тому що в держави немає продовольчого резерву, який би міг би викинути і був вчасно на ринок. Тому хлібопеки хвилюються, але я не думаю, що для українського споживача щось принципово зміниться. Про анонсоване пекарями подорожчання хлібу ми поговорили з членом економічного дискусійного клубу Олегом Пензіним. В студії працювала Олена Новікова. Це Громадське радіо. Слухайте, думайте. Ви слухали подкаст Громадського радіо.